Вітаю вас, друзі! Сьогодні хочу показати вам дві нові українські монетки, котрі я придбав на подарунок у Національному банку України. Ну і трошки розказати про перший досвід співпраці з цією установою, яка виявилася, як на мене, не дуже гарною. Отже, почнемо з монет. Перша присвячена українському борщу, традиційній першій страві, що має безліч варіантів приготування і є частиною українського культурного коду та нашою національною цінністю. Борщ шанують усюди. Він – невід'ємна складова українського сімейного життя та побуту. У кожної господині борщ різний, проте він незмінно залишається головною національною стравою, смак якої шанують також далеко за межами України, а рецепт приготування передають із покоління в покоління. Ця монета номіналом 5 гривень. Матеріал Нейзільбер, тираж 75 тисяч штук. Дуже красива, можна сказати, стильна монетка. Друга монета називається «Захисниці», а це її опис від НБУ. Весь світ спостерігає за відважним і героїчним опором українського народу, агресивні, ворожі, підступні, підрасі чи підросії. Подив та захоплення, здивування та наслідування викликає наш волелюбний, згуртований народ, а особливо українські жінки, які під час війни взяли на себе величезну відповідальність. Вони руйнують стереотипи, тримають оборону на фронті та в тилу, воюють, працюють, годують, волонтерять, моляться, чекають, кохають та захищають наші родини, свою батьківщину, наближаючи всіх нас до перемоги. Відважні та волелюбні, щирі та водночас ніжні, дбайливі, красиві українські жінки – приклад і натхнення для всіх народів світу. Також гарна монета, тираж якої менше 50 тисяч штук. Ну а тепер про сервіс Національного банку України. Почну з того, що початок продажу цих монет, а також аналогічних, але виготовлених зі срібла, НБУ анонсував на 10 ранку 4 жовтня. І, о диво, сайт, який завжди працює, з 10 до приблизно 11 години не працював. Гадаю, що в цей час хтось, так би мовити, свій викуповував срібні борщі та захисниці, тираж яких склав лише 2500 штук. Згодом сайт запрацював, але всі анонсовані монети були відсутні. Півгодини, оновлюючи сторінку, мені вдалося придбати борщ з Нейзільберу, а ще через 5 хвилин захисниць. До речі, з одного аккаунту можна було придбати тільки одну монету. Скільки не оновлював я ще сторінку, але срібних монет в наявності так і не з'явилось. Відразу сплативши за замовлення, я почав чекати на монети. Нагадаю, що придбані вони були 4 жовтня. І от, увага, через 2 тижні, 17 жовтня, посилка від НБУ вже була на пошті. Але ж яким було моє здивування, коли на пошті я отримав лише одну монету. Поліз в інтернет шукати номер гарячого лінії НБУ, і в цей момент приходить повідомлення. До вас прямує посилка від Національного банку України. Мало того, що вони відправили 2 монети окремо, і мені прийшлось двічі оплачувати доставку, та ще й відправили вони їх в різні дні. Така от смішна і водночас сумна історія. Єдиною перевагою у всій цій справі була вартість монет. Разом із пересилом вони обійшлися мені у 460 гривень. Зараз же на сайті для колекціонерів Violity ці монетки можна придбати за 500 гривень кожну. Дорожче, але не треба псувати собі нерви, чекати тижнями та оплачувати 2 пересила. Срібні ж такі монети, які на сайті НБУ коштували по 2000 гривень, на Violity продають по 5. Друзі, а що ви думаєте на рахунок цієї історії? Свої відгуки залишайте в коментарях. Ну, а якщо вам сподобалось це відео, то поставте лайк і обов'язково підпишіться на канал. Перемоги нам! До зустрічі!